Під час війни культура може здаватися другорядною, особливо на тлі щоденних новин із фронту. Але саме мистецтво, каже Павло Гудімов, допомагає суспільству зберігати те, що неможливо відновити лише після перемоги – власну ідентичність. Для нього культура – це не просто виставки, музика чи музеї, а частина життя країни та її майбутнього. Музика і мистецтво супроводжували Павла паралельно ще з дитинства, а згодом саме мистецтво стало професією. Тому, напевно, ті імпульси, які формуються у вас там з дитинства, вони ті набори, скажімо так, набори цінностей, сімейні якісь речі. Тобто в мене це так все і вийшло. Мій дідо був захоплений мистецтвом, він був архітектором. Моя мама знайомила мене з художниками, які були в близькому колі, а потім я вже сам автоматично, називаємо так, це з 99-го року, я почав активно саме цікавитись галерейною діяльністю, кураторською діяльністю, колекціонуванням мистецтва. І поступово за такий період з 99 по 2007 я готувався, проводив камерні маленькі виставки до відкриття, власне, арт-центру «Я галерея». Сьогодні «Я галерея» працює не лише в одному місті й не обмежується виставковим простором. У Павла кілька філій, а також численні співпраці з музеями та іншими культурними майданчиками. У Львові серед актуальних проєктів – виставка «Гримаси», яку він створив як куратор. А в Києві – експозиція художника Олега Грищенка. Окремий напрям роботи – мистецькі крамниці, де відвідувачі можуть придбати книги, вініл, постери та інші речі, пов'язані з мистецтвом. А у нас 3 філіали арт-центру «Я галерея». Взагалі, якщо казати про географію нашої роботи, вона набагато більше, вона набагато ширше, ніж тільки філіали. Ми постійно співпрацюємо з різними містами, наприклад, щорічно «Я галерея», я куратор. Ми, наприклад, в Одеському національному художньому музеї проводимо виставку. Зараз це виставка Андрія Сагайдаковського «Між предметами». А так, якщо казати про наші 3 філіали, то я хотів би акцентувати, що Львів – це найновіші наші філіали. Останній ми відкрили 2 роки тому, і він називається «Я галерея Пентхаус». Він знаходиться на 4-му поверсі будинку, але це оригінальна, автентична, збережена квартира, і всі, хто хоче подивитися, як це виглядає і не знаходиться у Львові, може просто зайти і подивитися сюжети, які ми знімаємо на нашій сторінці в YouTube. Працюючи з художниками різних поколінь, Павло спостерігає і за тим, як змінюється українське мистецтво. За його словами, молоді митці сьогодні не мають одного спільного стилю чи напрямку. Навпаки, кожне покоління формує власну візуальну мову. Водночас помітним явищем він називає новий позитивізм. На його думку, це може бути реакцією молодих художників на досвід війни та загальний негатив, який вона принесла. Не можна казати про те, що дух часу молодих художників, він дає якийсь єдиний стиль або чи усвідомлення одного напрямку. Звісно, є зараз дуже популярний такий новий позитивізм. Я думаю, що це йде так само, як певна, називаємо, реакція на той негатив, який принесла війна. Людям хочеться в мистецтві, особливо молодим художникам, бути легше, бути веселіше, бути тепліше. І от є багато представників цього напрямку. Ось з художників ми можемо з тими, з якими співпрацюємо. Наприклад, Ольга Сенько, вона якраз займається тим, що вона свій образ в різних варіаціях препарує і робить достатньо цікаві речі. Для Павла Гудімова культура під час повномасштабної війни – це не другорядна сфера, а питання, пов'язане із самим існуванням держави. Він називає культуру частиною національної безпеки, адже через неї суспільство зберігає власну ідентичність. Водночас мистецтво під час війни виконує ще одну функцію – допомагає людям переживати стрес і хоча б частково відновлюватися. Саме тому, переконаний куратор, культура має залишатися частиною життя суспільства навіть у найскладніші часи. Якщо ми говоримо про культуру, це є велика цінність, це є національна безпека, тому що якщо ви хочете знищити країну, народ, ви знищуєте їхню культуру, і ви їх поступово
просто лишаєте без ідентичності, без майбутнього. Скільки ти не працював культурного продукту, настільки ти сильний в плані держави, в плані народу, в плані країни. І якщо ми говоримо зараз про ми знаходимося в дуже складних процесах трансформації. Ця війна дала величезні такі, знаєте, турбулентність країни, починаючи від релокованих, починаючи від мобілізації, починаючи від виїхавших людей, починаючи від тих процесів, які треба було перезапускати. Культура достатньо швидко зорієнтувалася, і вона стала ще частиною того, те, що ми називаємо такого особливого відпочинку, або трошки навіть скажу, ну, слово реабілітація нібито носить такий медичний характер, але в якійсь мірі, напевно, і реабілітації, і пошуку певного знеболюючого від стресу. Для самого Павла Годімова мистецтво – це не лише професія чи спосіб заробітку. Він закликає сприймати відвідування виставок і музеїв як частину особистого розвитку та таку ж природну потребу, як кіно чи театр. А у Львові, на його думку, мистецтво можна побачити ще й у поєднанні з архітектурною спадщиною. Саме це поєднання він і пропонує глядачам побачити на власні очі. Як можна поєднати спадщину і мистецтво? На власні очі краще всього це побачити. Звісно, я думаю, що мистецтво має бути, ну, знаєте, це має бути сформована душевна потреба. Так само, як ходити в кіно, в театр, на виставки. Тому я би побажав всім, хто слухає це все, дивиться, трошки більше приділяти уваги своєму розвитку і мистецтву.